До зупинки на вулиці Богдана Хмельницького біля залізничного вокзалу під'їхала маршрутка номер 20. Нехай аргументують ціну свою міська рада, своє рішення. Якість обслуговування не дуже. Тернополянин Валерій Шестак на вулиці Збаразькій чекає на 14-ту маршрутку. Як я відношуся до цього? Буквально вчора мій знайомий, він по ній прорахував, розрахунки зробив, і вийшло, що проїзд десь коштує 2,70-2,90. Тобто 2,90 десь приблизно осідає в кишенях, не знаю, чиїх, або перевізників, або тим, що над перевізниками стоїть. На зупинку центральна бібліотека, що на вулиці Руській, прибув тролейбус номер 11. Тернополянка Галина Курилів розраховується готівкою. Платить за проїзд 4 гривні. Це набагато приємніше їздити, чим в маршрутках. В маршрутках набагато гірше, постійно куча народу, маршрутки постійно кудись спішать. Ну, дуже погано. Там їхати страшно і недобре. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет на місяць відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Від 20 грудня тариф буде 5 гривень безготівковий в тролейбусах, 6 гривень буде готівковий в тролейбусах. В автобусах безготівковий тариф буде 6 гривень, безготівковий 7 гривень. Керівник міського управління економіки Тетяна Корчак розповіла, що економічне обґрунтування тарифів провела незалежна аудиторська фірма. Незалежний експерт, проаналізувавши ці всі складові, проаналізувавши зміну цін, проаналізувавши індекс інфляції, ріст індексу споживчих цін, він виніс свій вердикт. І тепер з врахуванням цих всіх моментів винесено нове рішення, яке прийняте і яке є з врахуванням економічних цін. Представник громадського об'єднання «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич називає рішення про підвищення тарифів передчасним. На мою думку, це рішення трошки було передчасним, тому що так і депутати, міські депутати, які зверталися до нас, і ми таки не отримали даних незалежного аудиту по тарифах. Цей зазор між 5 і 6 гривень, по наших розрахунках, він ще більш-менш терпимий. Але це, що планується підняття до 7 гривень, на нашу думку, це вже є надмірне підняття. В порівнянні з іншими обласними центрами Західної України, поки що по електротранспорту ми зрівнялися зі Львовом, а по автобусах маршрутних таксі ми навіть стали найдорожчими в Західній Україні. Якщо після грудневого чергового підняття, яке є заявлене, ми вирвемося в лідери в Західній Україні знову. Любов Гадомська, Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини.